Теплі куртки, спортивні костюми та футболки. Всього 11 комплектів. Передали тренерському штабу ЮСШ ВРС представники народного клубу. Це маленький тільки крок вперед і назустріч один одному, тому що тренерський штаб – це ті люди, які вперше зустрічають потенційних молодих хлопчиків, і їхнє завдання – розгледіти талант, їхнє завдання – розвинути цей талант, а наше завдання – зробити їх роботу трошки комфортною. Крім спортивного одягу, тренерів очікував ще один подарунок. Започатковуємо премію кращому гравцю, кращому тренеру. Тренерська рада сама має визначитись критерії цієї оцінки. Будемо ще так мотивувати, розвивати наш дитячий спорт у місті. Тренери новий брендовий одяг вже приміряли. Переконують, тепер виховувати майбутнє рівненського футболу буде в рази комфортніше. Думаю, що наша праця буде продовжуватись і подальшому наші хлопці, наші вихованці будуть попадати в команду майстрів футбольного клубу «Верес». Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.